Добрий вечір. У ефірі телеканалу «Правда тут» підсумковий випуск новин четверга, 4 квітня. До вашої уваги події, якими цього дня вражала Україна та світ. Покинуті діти. На Львівщині мертве новонароджене немовля знайшли у кондитерському цеху, а у столиці на ще живого хлопчика у сумці натрапили просто посеред вулиці. Загинув через гучну музику. У Дніпрі потяг збив неуважного пішохода у навушниках. Новини президентської гонки. Центрвиборчком проти дебатів на Олімпійському, а поки чинний гарант кличе претендента Зеленського вже завтра здати аналізи. І розпочнемо наш випуск із новин про горе матерів. Одна така холоднокровно покинула свою новонароджену дитину у кондитерському цеху і просто пішла працювати. Інцидент трапився на Львівщині. Жінку госпіталізували до районної лікарні з кровотечею. І вже тут вона розповіла свою страшну історію. Каже, під час роботи на виробництві почалися пологи, на поміч не кликала, до лікарів не зверталася, зайшла до приміщення, що пустувало, і народила сама. Втім, дитина, за словами породіллі, була мертвою. Довго не думаючи, жінка просто залишила загорнуте у ковдру немовля у кондитерському цеху, а сама повернулася до праці. Та за деякий час їй стало зле. Розслідувати інцидент взялися правоохоронці, експерти встановлюватимуть причину смерті немовляти. І як виявилося, ситуація, коли матері кидають тільки народжених дітей, не поодинока. Напередодні до столичних копів звернувся місцевий, який знайшов немовля у сумці. Чоловік натрапив на маленького хлопчика на проспекті Соборності. Наразі дитиною опікуються медики, а правоохоронці шукають горе батьків. Ми проводимо комплекс оперативно-розшукових заходів, аби встановити жінку, яка залишила дитину на вулиці. Тож ми звертаємось до мешканців району та столиці, які можуть повідомити будь-яку інформацію стосовно цієї події. Був у навушниках та не почув сигналу машиніста. У Дніпрі потяг збив неуважного пішохода, той загинув на місці. Відомо, що поїзд з сполученням Кривий Ріг-Москва прямував до станції Дніпро-Головний. І якраз на його шляху по коліях прогулювався 26-річний чоловік. Попередити загиблого намагалися не тільки водій, але й тітка, що стояла на станції. Та через гучну музику він не помітив приближення транспорту. Як виявилося, постраждалий був багатодітним батьком, у нього залишилося троє дітей. Справу розслідуватиме поліція. Вирішив коротити собі віку просто перед судовим засіданням. У Запоріжжі чоловік не дочекався вироку Феміди та скоїв самогубство в камері, де тримають підсудних. Інцидент трапився напередодні. Звинувачений у крадіжці повісився. Наразі це всі подробиці, які відомі про трагічний випадок. Справу розслідуватиме поліція. Неспокійно було у столиці вночі. На парковці з невідомих причин у повітря злетіло авто. Є постраждалий. Загадковий інцидент трапився у Голосіївському районі поблизу супермаркету. На відео, яке потрапило у мережу, видно, невідомий наближається до машини та вибухає. На місце одразу ж прибули не лише поліцейські, але й вибухотехніки та кінологи. Постраждалого доправили до лікарні. Чоловік перебуває у важкому стані. В результаті інциденту йому відірвало кисть. Правоохоронці повідомили про відкриття кримінальних проваджень. Вони розслідуватимуть замах на вбивство та незаконне поводження із зброєю. Вибух газової труби у Одесі. Удар був настільки сильним, що автівки, які були припарковані поруч, відкинуло на трамвайну колію. Добряче пошкодило і дорогу. Після вибуху в небо піднялася хмара піску і щебеню. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Більше подробиць інциденту дивимось разом. Власник цього БМВ просто припаркувався, щоб відповісти на телефонний дзвінок. Він навіть не здогадувався, чим це закінчиться, як раптом пролунав потужний вибух. Ми бачили тільки стовп до проводів піска, було стовп і машину підкинули, і все. Удар був настільки сильним, що прорвало асфальт. Вибуховою хвилею авто відкинуло на трамвайну колію. Автівка перекинулась на бік. На щастя, ніхто не постраждав. Водія врятувала подушка безпеки. Він отримав незначні травми. Від допомоги медиків відмовився. Пошкодило ще один припаркований автомобіль Toyota. У нього вибило заднє скло. Парень сидів в машині, говорив по телефону. І тут такий взрив, вона така, я не знаю, метрів 5 підлетіла в воздухі, і потім такий фонтан піска. Місцеві жителі кажуть, тут зовсім недавно прокладали безтраншейним методом газопровід до однієї з новобудов. Ймовірну причину вибуху вважають недбалість працівників. Я наблюдала в течение останніх 3 місяців, вони, значить, розривали ями, клали труби.
Вот у меня, например, муж-строитель. Он сразу же изначально сказал, что так делать нельзя. Іначе там буде щось таке, і це все взорветься. Самі ж аварійники, які прибули на місце події, кажуть, газу у трубі не було. Вибух стався під час перевірки нової труби. Утечки газу поки не обнаружено. Утечки газу ми не обнаружили. Тим часом у поліції уже з'ясовують точну причину вибуху, вирішують, чи відкривати кримінальне провадження через порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Новини «Правда» тут. 14 років у колонії суворого режиму. Суд окупантів у Севастополі засудив колишнього моряка Володимира Дудку та журналіста Олексія Бессарабова. Українців, яких затримали, ще у 16-му році звинувачують у підготовці диверсій. ФСБ приписувало їм роботу на українську розвідку, коли наше Міністерство оборони таку інформацію заперечувало. Окрім терміну за ґратами, засудженим призначили штрафи – 350 та 300 тисяч рублів. Зі слів захисника в'язнів Сергія Легостова, відомо, що Дудка та Бессарабов своєї провини не визнають, а вирок суду оскаржуватимуть. Далі про 70-річний ювілей НАТО та українські привітання. Сьогодні Петро Порошенко підписав програму зміцнення партнерства з Північно-Атлантичним альянсом. У соцмережах гарант зазначив, це безальтернативний напрямок для нашої країни, яка вже зараз готова приступити до плану дій щодо членства. Я додам, український народ заплатив дорогу ціну за євроатлантичні прагнення, постійно борючись із російською агресією. Після зміни влади у 2014 році розпочалося поглиблене співробітництво із НАТО. Більше того, вже цього року прагнення України стати повноправним членом Альянсу закріплені у Конституції. Я додам, НАТО створили у квітні 1949 року 12 країн, і наразі це найбільший військово-політичний союз, до складу якого входять вже 29 держав. Привітав із ювілеєм не тільки український президент, але і митрополит Епіфаній. Перший етап передвиборчої гонки відбувся на всіх округах, сьогодні завершився підрахунок голосів. Як рахували, разом із членами окружних виборчих комісій впродовж кількох діб не зімкнули очей і наші журналісти. Тож, чи були порушення і як, власне, відбувався підрахунок, дивимось разом. Більше 18 мільйонів українців прийшли на вибори, аби віддати свій голос за свого фаворита. Все спокійно, порушень немає. Процес підрахунку голосів та перевірки документів на 95-му окрузі не вщухає кілька діб поспіль. Члени комісії зізнаються, працювати нелегко. Троє суток в такому темпі. Утім, спостерігачі стверджують, затягують підрахунок навмисне. Перевірка кожного документу і справді потребує ретельного огляду, аби не відбулось ані фальсифікацій, ані інших порушень. Чекали члени ОВК і можливих провокацій. Хорошо, що спокійно. Думали, буде, може, там волнення багато. Все спокійно, все в порядку, працюємо. Разом із членами комісії дві доби поспіль не змикали очей. І керівники Києво-Святошинського району, очільниця райдержадміністрації Мирослава Смірнова запевняє, намагалися зробити все, аби на виборчих дільницях та при підрахунку голосів обійшлося без провокацій та заворушень. Ми не маємо використовувати адмінресурс. Чому? Тому що це питання нашої честі, нашої совісті і це наша внутрішня позиція. І тому жодні вибори, які проходили на території Києво-Святошинського району, проходили дуже спокійно, чесно, відкрито, без адмінресурсу. Основне завдання – забезпечити демократичні вибори та запобігти можливим фальсифікаціям, порушенням та помилкам на дільницях, розповідає керівник районної ради. Головна наша позиція була провести ці вибори публічно, щоб цей процес був прозорим, тому що надзвичайно велика кількість спостерігачів, в тому числі міжнародних. І ми чудово розуміли, коли організовували цей процес з головою адміністрації, що ми зобов'язані продемонструвати абсолютну прозорість, щоб у міжнародної спільноти не було ніяких питань. Як виявилось, спокійна атмосфера – це лише привід для відтягування часу. Голова комісії разом зі своїми поплічниками вирішив не поспішати з підрахунком голосів. Дійшло до того, що за годину опрацьовували бюлетні лише з однієї дільниці. Коли приймав голова, він дуже повільно зачитував документи, роз'яснював юридичні тонкощі, які, в принципі, не потрібні звичайним членам дільничних виборчих комісій. Тобто затягував час, ну, притопляв пильність, грубо кажучи. Ніхто нічого не затримує, працюємо продуктивно. Ну, що, вже другу добу, якби вже більшість ОВК... Я вам відповів на ваше запитання.
Люди обурені, адже дві доби не могли здати бюлетні. Тяжкому пощастило пройти першими, видихають з полегшенням. Юрій просидів майже добу в очікуванні своєї черги. На щастя, помилок комісія ОВК не виявила, тому тепер його команда може їхати відпочивати додому. Я думала буде швидше. З півтретього ночі ми сюди приїхали, за тільки попали і вийшли. Тільки здали документи. Вдалося провести своїх, як кажуть місцеві спостерігачі. Буцімто члени комісії посприяли проходженню необхідних їм дільниць. Я не можу вийти в сторону, тому що ви проводите вне очередь, тоді, коли живая очередь, стоїть і ждет сутками. Між собою представники дільниць, що чекають черги, подейкують, що голова ОВК, призначений по квоті партії «Патріот», чи то від непрофесійності, чи то навмисно відтягує процес, бо це необхідно його кандидатові. То він двохгодинний самовідвід візьме, то на п'ятихвилинку у сусідню кімнату частенько відходить, буцімто для вирішення нагальних питань. Я не коментую взагалі нічого, я тільки озвучую це. Мене попросили. Поняття не маю. Я більше половини. Я зайшов случайно, я взагалі інформації не маю. Більше половини. Мені здається, у вас на бейджику зовсім інше написано. Що там? Викликайте, будь ласка. Да? Я не відволікаю. Ви ж як голова ОВК маєте знати все таке, як не як. Да. А членів комісії запевнили, робота йде повільно, бо якісь збої в серверній. Дані крутяться повільно, тому процес такий затягнутий. Однак це лише на словах. Ну висне, програма висне. Дуже трохи можна було б шевелитися. Виборці цього округу віддали 23% за чинного гаранта, 32,68% за команду «З». Утім, щоб отримати ці результати, довелося прочекати 3 доби. А за інформацією ЦВК, 95-й округ найповільніше обробляв дані з дільниць. Важливо, щоб люди зараз дослухалися не до популізму, не до акторської гри і акторської майстерності, а все-таки до професійності і до розуміння ситуації як наверху, так і внизу, як зовнішнє, як зовні за межами країни, так і всередині країни. Загалом 202 658, приблизно стільки виборців, налічує 95-й виборчий округ. У першому турі, за статистичними даними ЦВК, лише трохи більше 135 тисяч осіб прийшли проголосувати. Попереду на українців чекає ще другий тур, і країна повинна зробити свій вибір. Головне – підійти до цього свідомо і зробити вибір, про який ми потім не пошкодуємо. Новини «Правда» тут. Отож, перший тур українських виборів вже позаду, і його лідером для когось несподівано, для когось цілком закономірно став актор Володимир Зеленський. Виникає запитання, як людина далека від політики зуміла зібрати навколо себе стільки електорату? Чи, можливо, це вже наші старі політики настільки осточертіли, що народ і справді ладен піти на експеримент? Мовляв, можливо, йому все вдасться? Наша Тетяна Попко проаналізувала, чому більш як 30% виборців вирішили віддати свій голос саме на користь цього кандидата. Кортежі, на льготи ваші, на дачі, на всіх вас, на. Щоб, простий учитель жив як президент, а президент этот, жив як учитель. 30,24% голосів виборців набирає Володимир Зеленський у першому турі та потрапляє до другого. Амбіції, гучні заклади та зовсім нова для України стратегія дала змогу «Слузі народу» обігнати в рейтингу навіть політика з чималим досвідом чинного гаранта. Тож хто наш кандидат – Василь Голобородько чи Володимир Зеленський? Ви стоя, наприклад, псувала свій бюлетень і написала «Верніть мені право, голосую проти всіх, тому що я не хочу з лайна обирати найменше лайно». І, на жаль, це катастрофічна ситуація, яка склалась на сьогодні. Да? Вибирати зараз мені між Порошенком і Зеленським, мені знову псувати бюлетень? Про те, що високі показники Зеленського є наслідком відсутності у бюлетні пункту проти всіх, говорять і незалежні політичні експерти. Є певний настрій у суспільстві щодо внутрішніх проблем, щодо війни з Росією, щодо напрямку нашої зовнішньої політики на Захід. Є, якщо ми подивимося на соціологію, запит на такі зміни. От і, власне, будь-який президент буде вимушений, хоче він того чи ні, криватися в своїй політиці цими вимогами. Хоч ще кілька місяців тому ніхто й не очікував на такий великий відсоток підтримки, однак після остаточного «Йду на вибори» у новорічну ніч. Я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Молоде покоління вдвічі активізувалось. Зеленського уже називають лідером серед молоді, адже в його прагненнях юні українці побачили свого кандидата. Гарно спрацював і медіахолдинг, на якому виходять його програми, реклама та банери із влучним слівцем. Абсолютно вірно, що Зеленський акумулював на собі значительну частину протестного електората.
того электората, который не хотел выбирать никого из действующих политиков и не видел в политической украинской тусовке новых лиц. Поэтому Зеленский, собственно, стал таким кандидатом по приколу. Такий вибір частини суспільства – результат багаторічного розчарування виборців. Запит на професійних політиків себе вичерпав, тому в країні вирує тенденція своєрідної помсти. А вибирати не з двох підрасів. Вибираємо менше. І так 25 років підряд. Ты знаешь, что интересно? В этот раз ничего не поменяется. Знаешь почему? Потому что ты, мой батя, я, мы снова выберем пи***ца. Электората Зеленского ассоциируют его с персонажем Голобородько. Зеленский просто вывел предвыборную рекламу на абсолютно новый уровень, полностью изменил механику работы. У него, во-первых, это было 31 декабря обращение перед президентом. Это была такая громкая заявка. Даже те, кто не планировал за него голосовать, они узнали об этом шаге, они начали воспринимать как антипода президента. Нові обличчя і покоління сучасні українські політиці вкрай потрібні. У той же час вони повинні мати чітку позицію, якої Зеленський досі не продемонстрував. Найголовніше, як він себе поведе в перші дні, якщо він буде обраний президентом, чи він зможе викликати довіру у українців певними кроками. І відповідно цей кредит довіри може бути потім бути дивіденди від нього можуть бути отримані власне і на парламентських виборах. Протестне голосування за Зеленського — це неабияка відповідальність за зроблений вибір. Не знаю, мені кажется, люди слабо способны прогнозировать события, но я думаю, все же, как и с Януковичем, здесь недостаток серого вещества головного мозга. Молодой, креативный. Я так надеюсь, что выведет нас куда-то в более высокое, на высокий уровень. Тому що він шоумен. Тому що він зробив шоу на протестних настроях, і тому це сталося. Уже 21 квітня українці знову зроблять свій вибір, з яким доведеться прожити ще щонайменше 5 років. Новини «Правда» тут. Коли вся країна в очікуванні майбутніх дебатів на Олімпійському, у Центрвиборчкомі проти. Тут пояснюють, пропозиція кандидата Зеленського нагадує політичну агітацію. Мовляв, передбачена законом традиційна форма теледискусії дещо інша. Про це заявив заступник очільниці ЦВК Євген Радченко. За його словами, два варіанти навіть регулюються різними статтями Конституції. І коли ми говоримо про зустріч на стадіоні, це зовсім не традиційні теледебати, які проводяться на Суспільному за рахунок бюджету, а скоріше публічна форма агітації. І відповідно до закону такі заходи повинні оплачувати виборчі фонди претендентів на крісло гаранта. Я ж нагадаю, лідер першого туру Володимир Зеленський викликав на дебати чинного гаранта і не куди-небудь, а на Олімпійський. Петро Порошенко довго не думав, пропозицію прийняв, ситуацію вже прокоментували на НСК. Тут чекають, кажуть, жодних заявок не отримували. І у Суспільному чекають зеленого світла від Центрвиборчкому, і у ЦВК чекають протоколів з мокрими печатками. Відтак і нам з вами доведеться зачекати. Однак, якщо проведення дебатів ще під великим знаком питання, то для того, аби виконати ще одну із вимог Зеленського, ні державних коштів, ні згоди ЦВК не потрібно. Петро Порошенко погодився здати аналізи і запросив свого опонента у медпункт уже завтра на 9 ранку. Про це на брифінгу заявив речник передвиборчого штабу чинного гаранта Олег Медведєв. Для того, аби здати аналізи, зокрема і на вживання алкоголю та наркотиків, команді ЗЕ пропонують скористатися послугами незалежної лабораторії. Підписати декларацію з лікарем від пацієнтів будуть вимагати до останнього. З квітня потрапити на прийом до терапевта буде ще важче. Все через те, що без підписаного контракту із медиком вас приймуть лише у тому випадку, якщо ви у критичному стані. Тож про чергові новації у галузі охорони здоров'я продовжать наші журналісти. Угоду з лікарем за умов нової медичної реформи українці мали укласти ще до кінця 2019 року. А вже з 1 квітня пацієнти, які не мають при собі відповідних документів, уже не зможуть потрапити до кабінету терапевта. Такі радикальні дії мають стимулювати українців чим скоріше підписати зі своїм лікарем угоду. Однак чи потрібно це взагалі пацієнтам? До 70% людей взагалі не звертаються до первинної ланки. Тобто, щоб таке бачити сенс в тому, щоб сходити, потратити свій час, то, будь ласка, ви завжди можете прийти, підписати декларацію, поговорити 10 хвилин про життя
і піти собі далі до кардіолога, чи там гастроентеролога, чи ендокринолога. А можете не ходити ти зразу до кардіолога. Однак, ігноруючи підписання декларації, ви залишаєте свого лікаря без заробітку, що часто стає причиною звільнення медпрацівників за особистим бажанням. Ці списки і декларація нашого уряду, Міністерства охорони здоров'я, що таким людям взагалі не буде надаватися медична допомога, це безсовісно і антиконституційно. Напряму медики, звісно ж, не будуть відмовляти цим пацієнтам. Але виходить так, що знову медики є заручниками у держави, вони виходять як раби у пацієнтів. Медики або уходять із державної медицини в приватну медицину, або просто виїжджають за кордон. Попри вказівку МОЗу, лікарі продовжують приймати пацієнтів і без декларації. Адже відмова нужденному суперечить і клятві Гіппократу, і Кримінальному кодексу України. Ми продовжуємо приймати всіх пацієнтів. Але коли приходить пацієнт, у якого немає декларації, ми дуже просимо обрати собі лікаря. Строку, коли заключується декларація, немає. Після того, як він заключив декларацію, Національна служба здоров'я України починає його фінансувати. Та навіть серед пацієнтів, які мають декларацію зі своїм лікарем, є скептики. Підписав осінню декларацію. Єдине, що невдобно, це записуватися зарані. Тому що, коли ми врачу записувався, так к міністру легше попасть, ніж к нему. Місяць ждав. Легше, по-моєму, відсидіти один раз, ніж от це місяць ждати. Станом на сьогодні 10 мільйонів українців так і не мають укладених договорів з лікарями. Утім, намагаючись знайти вирішення проблеми, ніхто з представників МОЗу не цікавиться, які ж саме верстви населення не підписують угоди та, ба більше, не з'ясовують чому. Марина Кирилюк, Олександр Козуб. Новини «Правда тут». Україна направила ноту Російській Федерації з вимогою передати 113 засуджених українців, які наразі перебувають у тюрмах країни-агресора та в анексованому Криму. Стало відомо, що до Міністерства юстиції надійшли звернення від наших громадян, які потрапили до в'язниці через вироки українських судів, але після незаконного захоплення території Росією змушені відбувати покарання згідно з Кримінальним кодексом нашого східного сусіда. Наразі Кремль ще не відповів на звернення. Збільшити вартість проїзду вдвічі. На сайті Вінницької міської ради з'явилася петиція з проханням підвищити ціну за проїзд до 12 гривень. Причина – неякісне обслуговування пасажирів на одному з міських маршрутів. На думку автора, підняття вартості допоможе покращити якість надання послуг у громадському транспорті. Чи підтримують таку ідею вінничани та що кажуть самі перевізники – дивіться просто зараз. Вінничанка Юлія щодня витрачає на проїзд більше 10 гривень. Маршрутками користується рідко, здебільшого їздить трамваями. Каже, це і дешевше, і безпечніше. Маршрутки переповнені, і водій під час того, як він веде транспортний засіб, ще розраховує людей, і на це витрачається багато часу також. Його увага, звісно, зменшується стосовно доріг. На сайті Вінницької міської ради зареєстрували дві петиції щодо неякісних послуг, що надають перевізники. Одні просять через це зменшити вартість проїзду, інші ж навпаки – збільшити. Мовляв, це єдиний вихід, щоб покращити умови в міському транспорті. Ні, ну 12 забагато. Хтось буде їздити. Одиниці, ну будуть їздити. По маршрутках не їжджу, тільки в транспорті такому. Безплатно. Кажуть, люди на постійні затримки у графіку. Водій маршрутки Андрій запевняє, що це проблема не водіїв. У всьому винна неякісна розмітка на дорозі. Це треба в дорожню службу, хай розв'язки роблять нормальні. Це вже не наша проблема, чому маршрутки запізнюються. Тому що пробки, везде пробки. Днем нормально їздимо, все, а зранку і ввечері – це болезнь любого міста. Самі ж перевізники кажуть, що кожну скаргу перевіряють і вчасно опрацьовують. У нас проводиться в горисполкомі совіщання при участі нашого мера міста. І розглядається кожна жалоба по всім маршрутам. Не тільки по маршруткам, і по автобусам, в частності. Ми по кожному випадку проводимо розслідування, зустрічаємося з чоловіком, який написав цю жалобу, або позвонив, або написав. На цілодобову варту. У міській раді запевняють, збільшувати вартість проїзду не планують. Ми подали розрахунки на 8 гривень. Ну, при
разговорах с городской властью, понимая ситуацию, сложившуюся в городе, и населению так легко и платить, они пользуются транспортом каждый день, мы согласились на 6 гривен. Петицію ж розглянуть за умови, якщо вона набере 350 голосів. Також до кінця 2019 року міськрада планує впровадити електронну систему обрахунку пасажирів. Анастасія Лесик, Ірина Гонік. Новини «Правда тут». Держстат порахував, скільки грошей на роботі отримують українці. І, як виявилося, середня зарплата складає майже 9,5 тисяч гривень. У порівнянні з лютим минулого року показник зріс на понад 20%. Окрім того, він дещо більший у Києві. Середня платня для жителів столиці – близько 14,5 тисяч гривень. Що стосується мінімальних заробітків, я нагадаю, з 1 січня цього року мінімальну зарплату підняли до 4 тисячі 173 гривень. Колишній перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський без роботи не залишиться. Відсторонений від посади президентом через звинувачення у причетності до скандалу з оборонкою, підприємець вдало розвиває свій бізнес. Компанія «Богдан Моторс», яка належить старшому Гладковському, отримала велике замовлення від міської ради Сум. Екс-чиновник від оборонки поставить тролейбусів на понад 22,5 мільйони гривень. Не так давно в Україні запрацював новий закон проти булінгу у школах. Та після цього законотворці взялися впорядковувати і трудові відносини між українцями. Зараз на розгляді у нардепів законопроект, який має на меті знищити дискримінацію, зокрема, зі сторони керівництва в офісах українських компаній. Як саме та відколи запрацює боротьба з мобінгом, дивимося просто зараз. Дискримінація у трудових відносинах, на жаль, не є чимось незвичним для українців. Однак ця тема на загальний розгляд піднімається вперше. Для її вирішення запроваджують нові поняття та новий досвід, запозичений з-за кордону. У багатьох країнах захист від мобінгу здійснюється шляхом гарантування та забезпечення права на справедливі та безпечні умови праці. Зокрема, у таких країнах, як Німеччина, Польща та Швейцарія, питання протидії мобінгу є досить врегульованим. Так, у Німеччині у боротьбі з цькуванням на роботі прийнято кілька антимобінгових законів, які дають гарантію захисту на робочому місці. До того ж, у них указується коло осіб, до яких у разі необхідності можна звернутися по допомогу. Польща своїх працевлаштованих громадян захищає від будь-якої дискримінації. Поняття мобінгу полягає у поведінці керівника в наполегливому, довготривалому переслідуванні та залякуванні працівника з метою формування в нього заниженої оцінки професійної придатності, у його принижуванні та ізолюванні від колективу. Тоді як у Швеції існують навіть спеціальні закони, які спрямовані на протидію дискримінації працівників. Значного поширення та дієвого результату тут набула соціальна реклама. Зважаючи на успішне впровадження боротьби з булінгом в сфері освіти, до Верховної Ради надійшло одразу два законопроекти стосовно мобінгу. Аби захистити українських працівників, нардепи пропонують коригувати кодекс адміністративних правопорушень та встановити штрафні санкції. Це утиски, цькування, дискримінація на робочому місці з метою доведення до звільнення людини. Дуже багато людей просто не розуміють, що це системне явище, з яким можна боротися. І дуже мало людей насправді з ним борються. Вони просто звільняються, все йдуть, шукають інше місце роботи. Ті ж сміливці, які вирішують конфліктні питання через суди, витрачають на розгляд справ занадто багато свого часу та ресурсів. Однак навіть в позитивній зміні кодексу є свої недоліки. Я вважаю, що лише потрібно удосконалити доказову базу щодо збирання тих доказів, які має оперувати саме працівник по відношенню до якого застосовувався мобінг. Як доказувати працівнику, що дійсно по відношенню до нього застосовувався мобінг, то це не прописано. Перш за все, робітник має звернутися до поліції, яка буде наділена повноваженнями щодо винесення протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності. У разі ж доведення своєї правоти, особа, до якої був застосований мобінг, матиме право на виплату допомоги у розмірі 3-місячної середньої плати, до того ж отримати моральну компенсацію. До мене, наприклад, як до секретаря комітету соцполітики звертається дуже багато людей, які страждають від мобінгу. І це люди, які працюють як державними службовцями, так і
працівниками у комерційних установах. І у мене навіть були випадки, коли зверталися працівники, які постраждали від мобінгу і працювали вони на підприємствах, які належать народним депутатам. Тому автори законопроекту очікують на підтримку та увагу суспільства в його прийнятті та прогнозують можливий супротив зі сторони влади, а саме тих депутатів-підприємців, кому боротьба з явищем цькування підлеглих може загрожувати. Марина Кирилюк, Олександр Козуб. Новини «Правда тут». У столичних школах розпочався прийом документів для вступу до першого класу. Як і минулого року, набір відбуватиметься за принципом розташування навчального закладу найближче до місця проживання учня. А от які нововведення чекають на першачків під час вступної кампанії та що потрібно знати батькам майбутніх школяриків – далі у нашому сюжеті. Ви не підтверджуєте, що ви на вільному місці? Тут пишете дату. У столичних школах стартував набір першокласників. Процедура така ж, як минулоріч. Діти, що йдуть до школи, закріплені за мікрорайоном, де вони проживають, мають право на позачергове зарахування. Для того, щоб подати документи, батькам не обов'язково йти з малечею. Це можна зробити і самостійно, і без жодних конкурсів. То один із батьків приходить з оригіналом паспорта, щоб ми могли впевнитися, що це саме батьки. З собою беруть оригінал свідоцтва про народження, а також копію і будь-який документ, який може підтвердити місце проживання одного з батьків або дитини на закріпленій території. Якщо ви ще не визначилися із навчальним закладом, можна подати документи у декілька шкіл одночасно. Деякі батьки подають заяви і вони можуть це робити, це їх право, в декілька закладів освіти, в 2, 3, в 5, в деякі на вільні місця, а і на території обслуговування, де вони проживають в цю школу. А потім обирають, куди вони попали, що їм більш подобається. У департаменті освіти і науки КМДА просять батьків майбутніх першачків зареєструвати у столичному реєстрі територіальних громад. Для цього потрібно мати електронний підпис та діючу електронну пошту, що закінчується на gov.ua або UKR. Минулого року цим правом скористалися всього 45% киян. Тож батьків закликають не влаштовувати черги під навчальними закладами, адже прийом документів триватиме ще до 31 травня. Анастасія Кошуба, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Це не всі новини, які ми для вас підготували просто зараз. Про те, чому королева Єлизавета ІІ заборонила Меган Маркл носити прикраси із своєї колекції, як у компанії Ілона Маска тестували двигуни для корабля, що полетить на Марс, і на сам кінець про малюнок з-за російських град від Романа Сущенка. Посилка від Америки до Грузії надійшла вся партія сучасних протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Повідомив про це міністр оборони Леван Ізорія під час виступу у парламенті. «Джевелін» закупили на 75 мільйонів доларів. І я додам, таку зброю використовують українські військові в зоні бойових дій на Донбасі. Ще минулого року у Пентагоні повідомляли про поставку «Джевелін» для наших ЗСУ на 47 мільйонів доларів. Стали відомі подробиці ефіопської катастрофи. Я нагадаю, 10 березня тут розбився літак Boeing 737 Max, на борту якого перебували 157 осіб. Серед них громадяни 33 країн. Всі пасажири загинули. Експерти заявили, перед падінням крилатий гігант кілька разів пікірував, незважаючи на зусилля пілотів, які зробили все можливе і намагалися стабілізувати Boeing, при цьому дотримавшись процедур щодо надзвичайних ситуацій, врятувати лайнер не вдалося. У компанії Ethiopian Airlines вже заявили, що пишаються загиблими пілотами через їх професіоналізм та боротьбу до останнього. Меган Маркл без королівських прикрас. Британські медіа повідомляють, Єлизавета ІІ заборонила невісті надягати коштовності із своєї колекції. За інформацією інсайдерів, монархині не сподобалось марнотратство акторки. Подейкують, що таке рішення бабусі неабияк засмутило герцога Сасекського. Втім, додам, незважаючи на негаразди у королівській родині, у них не менше шанувальників. Напередодні Меган Маркл та принц Гаррі встановили світовий рекорд, який навіть потрапив до книги Гіннеса. За перші 6 годин існування спільної інстаграм-сторінки на акаунт підписалися понад 1 мільйон фоловерів. А про інші світові події дивіться просто зараз у тематичному огляді від моїх колег. 6 людей загинули в аварії, що трапилась вранці 4 квітня на 65-му кілометрі траси М4 Дон, неподалік від Домодєдова Московської області.
Відомо, що мікроавтобус «Мерседес», салоні якого перебувало багато пасажирів, прямував з Тули у Москву, де зіткнувся з вантажівкою. За словами начальника місцевих правоохоронних органів, мікроавтобус врізався у вантажівку, що зупинився через ускладнений рух. Викликано аварію, що сталося раніше. Окрім 6 загиблих, рятувальники дістали із машин ще 2 постраждалих. Карета швидкої доставила їх до Домодєдовської центральної районної лікарні. Відомо, що серед них є дитина, дівчинка 11 років. Правоохоронці припускають, що ДТП сталося з вини водія пасажирського мікроавтобуса. Він нібито заснув за кермом і допустив фатальне зіткнення з фурою. Прем'єр-міністр Естонії Юрій Ратас на першому засіданні парламенту нового скликання оголосив про відставку свого уряду. Згідно з законом, уряд продовжує свою діяльність до тих пір, поки на посаду не вступить новий кабінет міністрів. Уряд Юрія Ратаса розпочав роботу 23 листопада 2016 року і перебував при владі впродовж 863 днів. Наразі тривають переговори про нову коаліцію, яку може сформувати центристська партія ЕКРЕ і АСАМА. Фінляндія може приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Представник зовнішньополітичного відомства країни заявила, що Гельсінки підуть на зближення з НАТО у разі погіршення міжнародної обстановки у сфері безпеки. Утім, поки що фінська сторона зберігає нейтралітет і продовжує спостерігати за розвитком ситуації. За словами дипломатів, Фінляндія активно співпрацює з НАТО. Зокрема, бере участь у місіях військово-політичного блоку з регулювання криз у Косово та Афганістані. У Литві не буде жінок-міністрів. Прем'єр-міністр Литви Саулі Скверняліс призначив Кеутіса Мажайка новим міністром навколишнього середовища, що і зробило його уряд єдиним урядом в Європейському Союзі, що складається винятково із чоловіків. Це скандально, заявила депутат Вікторія Чмілте-Нєльсон. Саулі Скверняліс має намір балотуватися на президентських виборах у травні цього року. Нинішній президент Даля Грибаускайте після 2 термінів не може знову стати головнокомандувачем країни. Частка жінок-членів уряду старших та молодших міністрів ЄС зросла з 23% у 2003-му до 30% у 2018 році. У Бельгії відкрили найбільшу в Європі кіностудію для зйомок у воді. Вже у перший день роботи її можливості випробували досвідчені каскадери. Площа студії сягає 1200 квадратних метрів, це стільки ж, скільки в Олімпійському басейні, а глибина – понад 9 метрів. Також студія дає змогу спеціалістам створювати в ній різні умови – від шторму в океані до спокійної води на озері, створюючи морські баталії в басейні. А обійшлася така студія у 23 мільйони євро. Власники певні, що послуга користуватиметься попитом, адже вже домовляються про використання студії з голівудськими продюсерами. Ілон Маск продовжує будувати свій космічний корабель Starship, який полетить на Марс. У компанії провели важливі, хоч і нетривалі випробування двигуна Raptor. Відому силову установку встановили на тестову ракету Starhopper, яку згодом планують долучити до реальних космічних місій. Апарат із стартового майданчика не злітав, Starhopper увімкнув двигун і кілька секунд палив метан. У соцмережах керівництво компанії відзвітувало, що тести пройшли успішно. Однак, додам, на відміну від випробувального варіанту, космічний корабель, який полетить на червону планету, значно більший, і таких силових установок йому потрібно чимало. 20 квітня у столичному палаці спорту Денис Берінчик проведе захист титулу в поєдинку з японцем Нігіто Аракавою. Тож про підготовку до бою та плани на цей рік вже встигли дізнатися наші журналісти. У грудні минулого року Денис Берінчик, зупинивши нокаутом Росики Крістоболя у 7-му раунді, здобув перемогу. 20 квітня буде ж захист титулу інтернаціонального WBO, де проти українського боксера на ринг вийде японець Нігіто Аракаві. Много материала на Ютубе, много боев его записанных, и есть некоторые наработки. Парень левша, там сразу есть некоторые моменты, когда от меня это будет правосторонняя стойка, от него левша. Мы будем нарабатывать многие моменты, смещаться за руку, заходить за ногу, и там много, куча моментов с левшой работы. Денис у нас занимает 11-ю строчку в мировом рейтинге WBO. Аракава занимает 7-ю строчку, то есть победитель этого поединка однозначно займет позицию в топ-5, топ-5 мирового рейтинга и уже впритул наблизится до поединка с чемпионом.
Зберінчик впевнено налаштований на перемогу і сильного опонента не боїться. Каже, що щоденні семигодинні тренування дуже стимулюють. А ось в андеркарді боксерського поєдинку проведе свій шостий бій на професійному ринзі Дмитро Митрофанов, який декілька років жив у США і недавно почав співпрацювати із К2 Promotion Ukraine. Опонент – міцний горішок, який володіє дуже сильним натиском і моторикою своїх ударів. Та, ну, міцний хлопець. Безумно рад за Діму, за те, що він прийняв рішення повернутися в Україну після 2 років скитання в Сполучених Штатах і проведених там 2 поєдинків. Він вже пройде 4-й за півгода. Он набирает форму, набирает обороты, двигается вперед. Есть все основания полагать, что этот парень станет одним из украшений украинского профессионального бокса. Також у ринг цього вечора вийдуть і молоді боксери. Зокрема, Шаміль Галаєв, Джамал Усманов, Юрій Вишняков, Василь Чеботар та інші. Тож, чи вдасться захистити титул інтернаціонального чемпіона WBO Денису Берінчику, дізнаємось 20 квітня. Мар'яна Черкасець, Владислав Леонов. Новини «Правда тут». Молодий та амбіційний співак, чиї пісні за короткий термін стали хітами, готується підкорити серця дівчат на першому своєму сольнику. Нікіта Ломакін – номінант в категорії «Прорив року» премії M1 Music Awards 2018. Вперше хлопець виступив на великій сцені у дуетом з Тіною Кароль. За рік після дебюту встиг взяти участь у всеукраїнському турі «Ден Балан», а вже зараз готує для фанів щось особливе. Коли, з ким та чим вражатиме на першому сольному концерті Нікіта Ломакін, дізнаємось вже за мить. Аби розповісти свою історію, йому не потрібні інші. Свої пісні Нікіта пише сам. Зараз хлопець хоче здивувати фанів не лише новим поглядом на чоловічу лірику, а й живим виступом під час свого першого сольного концерту. Шоу буде максимально живе, буде максимально приближене до року. Хоч ми виконуємо більше поп-музику, хоч експериментальну, да, але поп-музику. Вот. І ми туди додаємо всього живого. Без фанів не минають репетиції молодого співака. Прийшли і ті, хто сидить з Нікітою за однією партою. Випускав пісні, писав, вже десь намагався виступати, постійно шукав ці шляхи. Найголовніше, що він сам постійно писав сам пісні. Тобто не кавера робив, хоча і це також було, але в основному сам. Свої пісні, свої тексти, свою музику, і це найкрутіше. Сольний концерт стане презентацією дебютного альбому під назвою «Зеркала». До того ж, на сцену артист вийде не сам. Нікіта співатиме під супровід музикантів Тіни Кароль. Переаранжировали, готовили несколько предложений, будут изменения в его песнях. Мы по-своему видим некоторые песни и ему предлагаем, если он одобряет это все, то это мы зафиксируем и это будет звучать на концерте. Я не мог себе представить, что может быть лучше на самом деле. Я сейчас настолько чувствую разницу, каково это выступать под минус, просто там где-то в клубе и с такими вот это очень разные уровни. Дуже кайфово. І хоча співак запевняє, така співпраця – це прояв підтримки від Тіни Кароль, тісні робочі стосунки виконавців почалися набагато раніше. Коли юний виконавець написав кавер на пісню «Дика вода», яку вже невдовзі співаки заспівали дуетом. Творчий вечір, шалена енергетика та живий звук. Уже за декілька днів Нікіта Ломакін разом із командою професіоналів підірве своєю музикою усю столицю. Ірина Кондрачук, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Ще 13 березня він писав, що вперше за довгий час вийшов на прогулянку. Лист Романа Сущенка, ув'язненого у Росії, дійшов до доньки лише зараз. Журналіст розповідає про те, що 5 місяців не бачив сонця і навіть питає, яке воно. Через запалення гайморових пазух не було сил виходити із камери, а придбані адвокатом ліки адміністрація колонії йому не віддавала. До кореспонденції політв'язень додає новий малюнок – сонячний пейзаж хорватсько-курортного міста Макарська. Ще одна картина українця, на цей раз написана акварелью. Сущенко й раніше малював у тюрмі. Його мистецтво створене глушпиням, зеленкою, олівцем, чаєм чи навіть пральним порошком. Виставка «Детектор медіа» вже побувала у Молдові, Польщі та Франції. Тепер черга української столиці. У КМДА вона буде представлена до 28 квітня. Наш випуск добіг кінця. Я прощаюся з вами до ранку. О 6:30 разом розпочнемо новий інформаційний день. На все добре.